Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. 1 листопада у Дніпрі стартує опалювальний сезон. Гуманітарний дрон. Патрульна поліція Дніпра отримала безпілотник «Сайконія». Це цивільна версія бойового «Лелеки-100». Практично золоте. Чому здорожчали яйця та чи варто очікувати зниження ціни? На відкритому прем'єра – проєкт «Вечірній прес-центр». На майданчику обговорюватимуть теми, які на часі і про які не можна мовчати. Про це та інше більш детально. 1 листопада у Дніпрі стартує опалювальний сезон. Насамперед, тепло подаватимуть до об'єктів соціальної сфери. Про це йдеться в розпорядженні міського голови Бориса Філатова. Тепло в будинках жителів може з'явитися впродовж кількох днів, запевнив мер. У Дніпрі готувалися до опалювального сезону, модернізували устаткування котелень та накопичили ресурси, аби швидко долати наслідки російських атак. Мешканцям рекомендують після подання тепла щільніше зачиняти вікна і двері в під'їздах. Це дозволить заощаджувати теплоенергію взимку. А ось вартість комуналки для українців не зміниться. Зокрема, клієнти «Нафтогазу» як платили 7,96 за один куб, так і платитимуть. Електрика – теж без змін. Кабмін ухвалив рішення, за яким українці до кінця опалювального сезону обслуговуватимуться за старими тарифами. Мешканці, які споживають за місяць до 250 кВт на годину, платитимуть за електрику 1.44 гривні. Для тих, хто споживає більше, цінник залишиться на рівні 1.68 гривні. В Україні тарифи на газ, опалення та гарячу воду не можна підвищувати протягом дії воєнного стану та 6 місяців після нього. Гуманітарний дрон. Патрульна поліція Дніпра отримала безпілотник «Сайконія». Це цивільна версія бойового «Лелеки-100». Дрон оснащений тепловізором та стане у пригоді при супроводі гуманітарних конвоїв, пошуку людей після обстрілів та виявленню диверсійних груп на мирних територіях. Перший політ бойової пташки бачила Анастасія Вільхова. Досвідченому екіпажу на збірку літака і антенного господарства – а також наземної станції. Потрібно десь 10-15 хвилин. Швидко руче зібрати в польових умовах та рятувати життя. Безпілотник «Сайконія» – автономний. Може літати на відстань 200 кілометрів та має 50 кілометрів радіусу зв'язку. Побудований на базі розвідувального «Лелеки-100» та відрізняється від військових аналогів програмним забезпеченням. Одна з особливостей – дрон може самостійно переслідувати ціль. Ми маємо функцію захвату цілі та супроводу її. Якщо нас зацікавив якийсь транспорт, який дуже швидко переміщується, наше програмне забезпечення та наше цільове навантаження спроможне захватити цей об'єкт та супроводжувати його впродовж потрібного часу. Тобто, якщо зловмисники намагаються виїхати з місця правопорушення, ми можемо супроводжувати їх аж до 4 годин у повітрі. Повітряна розвідка, картографування місцевості та патрулювання територій, штучний інтелект та камери для спостереження. Одна для денного використання, інша з тепловізором для роботи вночі. Камер спостереження є два навантаження. Є звичайне оптичне навантаження з 30-кратним зумом і нічна голова з тепловою камерою. Поліціянтам передадуть 2 безпілотники «Сайконія». Такий подарунок від фонду «Разом for Ukraine». Такі комплекси безпілотні з великою дальністю польоту, вони важливі не лише для військових, вони важливі і для рятувальників, і для патрульної поліції, яка працює якраз от на таких от гуманітарних місіях. Коштує один такий безпілотник майже $140 000. Гроші на дрони донатили не тільки в Україні, а й за кордону. Ольга Величко, Анастасія Вільхова та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий». Вони приземляють 99 із 100 ворожих безпілотників. 10 антидронових рушниць передав Дніпро нашим захисникам. Отримали їх підрозділи ЗСУ. Сучасна зброя має додаткове живлення і працює як генератор радіоперешкод, тобто придушує канали керування і передачі даних ворожих дронів. Пристрої українського виробництва від ідеї до створення. Одна така антидронова рушниця важить 6 кілограмів. Військові кілька місяців тестили зброю і пересвідчилися. Вона нічим не поступається іноземним аналогам.
Ми знайомі з цією технікою, вже з червня місяця ми їх і успішно використовуємо. За цей час є певні досягнення. Так, ми саджаємо дрони, зриваємо їхнє польотне завдання і всяким чином їм ставимо палки в колеса, для того, щоб вони не могли отримувати ні розвіддані, ні коригувати вогонь артилерії. Антидронові рушниці придбали коштом міського бюджету, а ще ними можна керувати просто з окопу. Фахівці констатують, ця велика війна – війна артилерії та дронів. Вони допоможуть нищити ворожі квадрокоптери-розвідники. Протягом цього місяця ще очікується передача антидронових рушниць. Всі рушниці придбані за кошт місцевого бюджету, бо хлопці дуже-дуже їх просять. І тому хочу слова сказати подяки всім нашим містянам за те, що ми разом наближаємо перемогу і закупаємо необхідне обладнання для наших Збройних сил. П'ять років за ґратами. У Дніпрі суд виніс вирок рашистському поплічнику, який передавав ворогу координати об'єктів для нанесення ракетних ударів. Нагадаємо, у червні 2022 року Служба безпеки України викрила місцевого жителя, який збирав інформацію про розташування об'єктів критичної інфраструктури та робив відеозйомку переміщення українських військових підрозділів на території Дніпропетровщини. Під час обшуків за місцем перебування зловмисника правоохоронці знайшли комп'ютер та засоби зв'язку, які зрадник використовував для комунікації з куратором. Отримані розвіддані він передавав окупантам у вигляді відеоматеріалів з прив'язкою до місцевості і детальним описом будівель та прилеглої території. Співробітники СБУ встановили, що його зв'язковим в РФ був один із прокремлівських блогерів, у якого понад 300 тисяч підписників. Судом його визнано винним та призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. 116 аварій за тиждень сталося на дорогах Дніпропетровщини. З них 19 із постраждалими. Про це повідомила речниця патрульної поліції Дніпропетровської області Людмила Копиленко. Вона наголосила, наразі в нашому регіоні кількість ДТП у темний час доби не перевищує середні показники. В той час, як в Україні, число автотрощ за останні два тижні зросло на 25%. Тож поліція закликає усіх учасників дорожнього руху бути уважними. Зокрема, пішоходи в суті мають надавати перевагу світлому одягу, а ще придбати світлоповертальні елементи. Це можуть бути стрічки, наліпки, браслети, брелоки. Найпомітніший у темряві – жовтий колір. Експерти кажуть, світлоповертальні елементи дозволять водію побачити людину на відстані 130 метрів, і він встигне зреагувати. Водночас кермувальникам слід пригальмовувати поблизу магазинів, місць скупчення людей та пішохідних переходів, а також повільно рухатися прибудинковою територією. Як носити ці світлоповертальні елементи? Їх потрібно розміщувати з боку руху автомобіля або взагалі краще з обох боків. Розміщувати на рівні зору водія. Дітям краще розташовувати на рівні голови, корпусу і рук. Через менший зріст діти погано помітні на дорогах. Також потрібно їх розміщувати на рухливих частинах тіла, передпліччя, гомілки, зап'ястки, щиколотки. І ще інформація для водіїв. У Дніпрі з 1 листопада по 1 квітня запроваджено єдиний швидкісний режим. У місті автовласникам дозволено їздити зі швидкістю 50 км на годину, окрім ділянок з дозволеною нижчою швидкістю. Про це повідомили в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. Зміни стосуються 6 ділянок руху – Набережної Перемоги, Набережної Заводської, Центрального мосту, Донецького і Запорізького шосе та вулиці Малиновського. Не наразіться на фейк. Українців попереджають про застосунок, який нібито містить актуальний графік відключення електроенергії. Він шириться в Телеграм та соцмережах, застерігає «Укренерго». Там акцентують, компанія не працює з кінцевими користувачами електроенергії, а має лише інформацію про загальний рівень споживання. Тож знати, коли відключають кожного окремого або населений пункт, вони не можуть. Будь-які графіки – компетенція виключно обленерго. І тільки на їхніх ресурсах є інформація про відключення. Тож будьте обачними і не вірте фейкам.
Щойно в області почали практикувати віялові відключення світла, мешканці одного з ОСББ Дніпра почали формувати набори виживання. Пакунки залишають у ліфтах на випадок аварійних відключень електрики. А ще жителі виготовляють окопні свічки для захисників. Про волонтерський тил – далі в сюжеті. У ліфтах одного з ОСББ Дніпра почали з'являтися набори виживання. Після масованих російських атак по українським енергооб'єктам у Дніпрі вимушено вимикають світло. Під час віялових відключень жителі ризикують опинитися в пастці, а скринька з необхідними речами допоможе перечекати темряву. Що тут є? Печиво. Стаканчик. Є вода. Є серветки вологі. І також у нас є маска, перчатки, і я поклала каптопрес і курвалтап, якщо чи тиск підвищиться, чи може сердечні якісь будуть проблеми. Така ініціатива прищеплює відчуття колективної відповідальності, переконані мешканці. Але краще, аби ці пакунки не згодилися. З іншої сторони, це додає трошки більше безпеки в тому, що ти йдеш в ліфті, оскільки в деяких там може виникати клаустрофобія для того, щоб не було панічних атак, для того, щоб співвласники могли жити в комфорті. У ліфті рятувальні скриньки, а в підвалі окопні свічки. Мешканці багатоповерхівки і дорослі, і малеча виготовляють з воску, парафіну та гофрокартону свічки для ЗСУ. Вона називається свічка, але по своїй природі вона пічка. Тобто її особливість в тому, що вона дуже швидко може обігріти, обсушити бліндаж. Ну і, звичайно, на ній можна скип'ятити воду, розігріти і навіть приготувати їжу. Свічки у баночках. Як найкраще підходять бляшанки з-під консервів. Перед наповненням картоном етикетки з банок знімають. Далі беремо рулон гофрокартону, скручуємо його уліточкою, рабликом. Дуже важливо правильний напрям обрати отворів. Вони повинні виглядати приблизно так. Це забезпечує циркуляцію кисню, за що цього свічка горить довго. Наприклад, така свічечка горить 3-4 години. Мешканці будинку працюють на декількох локаціях, ба більше, мають свою плавильню. Її жителям подарував один з волонтерів. У плавильні можна одразу переплавлювати до півсотні літрів парафіну. Мешканці будинку передали на фронт уже кілька тисяч окопних свічок. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні облаштують публічні точки Wi-Fi, які забезпечуватимуть доступ до інтернету навіть за відсутності електроенергії. Про це повідомив міністр з питань цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, Україна очікує понад 1500 терміналів Starlink від Польщі. Частина з них піде на створення публічних точок Wi-Fi. Цитую: «Хочемо забезпечити країну залізобетонними місцями для зв'язку за будь-якої ситуації. У тому числі розглядаємо використання Tesla Powerwells та Starlink, щоб такі точки публічного зв'язку були в Україні і працювали незалежно від роботи енергомережі», – наголосив міністр. Точної кількості таких точок чиновник поки спрогнозувати не може, проте перші облаштують уже в листопаді. Енергетична підтримка. 12 країн нададуть Україні енергообладнання для відновлення енергосистеми. Про це заявив глава МЗС Дмитро Кулеба. Ізраїль, Іспанія, Італія, Литва, Німеччина, Північна Македонія, Польща, Республіка Корея, Словаччина, Словенія, Фінляндія та Франція нададуть Україні 954 одиниці устаткування. Понад 250 тисяч порцій з початку війни приготували та роздали волонтери «Їжі життя Дніпро». Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів керівник благодійного фонду Юрій Варава. Нині змушені через день готувати до тисячі обідів. Кухня вегетаріанська на дровах. У меню перше, друге, компот і хліб власного виробництва. Порції розвозяться по волонтерським пунктам, лікарням та шелтерам. Та об'єми роботи поступово зменшуються, адже не вистачає грошей. В організації також потрібні додаткові руки та продукти. Якщо бажаєте допомогти, долучайтесь, реквізити на екрані. У нас один обід коштує 50 гривень. І у нас на сайті є кнопка, що можна зробити щомісячну підписку. І якщо в тебе бажання нагодувати одну людину, ти можеш
підписатися на 50 гривень в місяць і будеш годувати одну людину. Якщо є можливість годувати 4 або 10 людей, ти можеш оформити підписку і годувати 10 людей і щомісяця нас підтримувати. За ціною делікатесу. Зараз яйця на ринку можна вполювати від 60 гривень за десяток. Стрімкий стрибок вартості курячих стався на початку осені. Якщо у серпні їх можна було купити за 27 гривень, то вже у вересні ціна підскочила до 33, а зараз нижче 60 не знайдеш. Фахівці зазначають, на вартість яєць вплинули сезонні чинники, а також атаки окупантів на птахофабрики та агропідприємства. Чи варто чекати на дешевшання. Анастасія Вільхова розбиралася. Наче Фаберже – курячі яйця на центральному ринку Дніпра. На Озерці птахофабричні можна купити не нижче 60 гривень за десяток. Яйця ще скакуються. 62. Я вам оці найкращі кладу. Та не дивлячись на цінник, продавці жаліються. Працюють чи не в мінус. Подекуди продають і по собі вартості. Бабушки всі бувають, що приходять 5 штучок просять, вмісто 10. Так що так, зараз стало. Ми уступаємо. Почти по такій ціні, як взяли, віддаю. Перерізали дуже багато кур на той момент. Не тільки таких, і перепілов. Был проблема, вообще не было поставки перепелов яиц. И еще говорят, где-то ферму взорвали. Хоч і ціна кусається, та від курячого продукту покупці поки що відмовитись не готові. Я купляв. Все рівно по два лотка купляв. Ваша ласка, ваша вийшла. Зараз купляю лоток. В основному для випечки. Ми не привикли завтракати яйцями. Ну, а оладки там, шмаладки, треба кинути яєчко. Ну, переживемо. А от Олександр бере чи не оптом з 30 штук. Щоб тричі не їздити, із ціною перестраховується. Воно кожного дня змінюється, ціна краще воно буде, ніж я буду постійно, ну, тобто, купувати, якщо воно буде зростати. По 100, брав би по 100, ну, а що робити? Тобто, треба щось їсти. Альтернативи, ну, для яєць не так багато. Найдорожчі на ринку, як і зазвичай, яйця домашні – по 70 гривень. Та у цьому випадку подорожчання сезонне. Несуться курки восени не дуже. Вересень та жовтень, ну, це одне, максимум два яйця на день. Вже у середину листопада, а у грудні то ще краще буде. Вони будуть нестись стабільно. Треба трішечки зачекати, так завжди. А от магазинні яйця ціною майже не поступаються домашнім та ринковим. У Союзі птахівників України пояснюють, у чому причина. Підприємства не могли заробити кошти, да? Не могли вчасно оновити свої погліди. Крім того, що є підприємства на окупованих територіях, ми ще тратили виробництво по тим фабрикам, які не зазнали військових дій. Друга причина – здорожчання і собівартості виробництва. 70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза подорожчала на 40%. 95% яєць, що ми споживаємо, виробляються на птахофабриках. Птахофабрики – це мікроклімат, це енергоносії, це електрика. Та побоюватись, що продуктовий кошик залишиться без яєць, не варто. У Союзі птахівників заспокоюють. Українські кури в повній мірі здатні забезпечити нас продуктом. Прогнозують, ціни почнуть знижуватися вже наприкінці листопада. Буквально місяць ще таких високих цін, і, скоріше за все, буде ціна поступово знижуватися, тому що насичення внутрішнього ринку, воно буде сприяти цьому. Та сподіватися, що ціна більше не виросте, не варто. Фахівці пояснюють, до кінця року ціна може зрости ще на 10% через свята. Однак після цього має стабілізуватися, а тому масово скуповувати яйця не треба. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Вже на гачок не зловиш. З 1 листопада заборонено рибалити в зимувальних ямах. Про це повідомляють в обласному рибоохоронному патрулі. А це означає, що вудкарі-любителі, спортсмени та промисловики можуть рибалити лише з берега. На порушників чекає штраф від 34 до 680 гривень. Вудити поза зимувальними ямами можна, але тільки певним знаряддям. А ще кожен водій має право закидати не більше 5 гачків, а в місцях платної риболовлі – не більше 10. За словами фахівців, вудкарство в зимувальних ямах тривожить рибу. Браконіровані теж, на жаль, екіпіровані. Є у них ехолоти, тобто вони бачать ці ями, да? От, і підходять, опускають драк і питаються брати і видергувати оттуда рибу. Посредством збивання тілузги наносяться рани, в яких рани, тобто вони образуються грибки, починають загнивати. Риба хворіє вплоть до того, що вона погибає. У рибогосподарстві нагадали, цьогоріч збільшилась і такса за незаконний вилов. Так, за карася замість 17 гривень за штуку доведеться викласти понад 1500 гривень. За одну незаконну щуку – 3468 гривень. Суттєво зріс і штраф за вилов ракоподібних. Один лівий рак обійдеться у 3332 гривні. Не все, що з вусами кусається – це про ковід. Він вже не такий страшний, констатують медики. Коронавірусна інфекція з роками послабшала, хоча й залишається небезпечною. Корона потіснила грип та аденовірус і стала домінантним сезонним захворюванням. Сьогодні коронавірус має коротший інкубаційний період – до 5 днів. Серед основних симптомів – короткочасне підвищення температури протягом 2-3 діб, нежить, сильний біль у горлі, який здебільшого переходить у сухий – нестерпний кашель. Как правило, этот штамм коронавирусной инфекции омикрон под типа B4-B5, они протекают без массивного поражения легочной ткани. То есть у большинства больных это заканчивается явлениями бронхита. Пневмонии реже, но не надо забывать, что и на данном этапе также отмечаются тяжелые случаи этого заболевания, которые потребуют иногда более активного вмешательства и даже госпитализация больных в реанимационное отделение с явлениями дыхательной недостаточности. Відтепер наркотичні лікарські засоби в Україні відпускатимуть за електронним рецептом. Медики, які призначають препарат з наркотичними або психотропними речовинами, мають створити в електронній системі охорони здоров'я онлайн-рецепт. Після цього пацієнт отримає СМС із номером рецепту та унікальним кодом, який він має назвати в аптеці для отримання ліків. Рецепт на такі препарати дійсний упродовж 10 днів. Придбати такі медикаменти можна буде, як і раніше, в аптеках, які мають ліцензію на відпуск наркотичних і психотропних речовин та прекурсорів. На Є-систему медзаклади переходитимуть до кінця 2022 року. Ті, хто ще не підключений до електронної системи охорони здоров'я, зможуть виписувати рецепт на спеціальних рецептурних бланках, як і раніше. І до новин спорту. Дніпровські тхеквондисти завоювали 38 медалей на міжнародному турнірі «Моравія Open 2022». Змагання проходили у Чеському острові. Там вихованці Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств посіли друге загальнокомандне місце. У їхній скарбниці 15 золотих, 9 срібних та 14 бронзових медалей. Повернулися з медалями і дніпровські легкоатлети. На чемпіонаті України з кросу, що проходив в Ужгороді, вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3 Ілля Кунін та Олексій Писарев здобули по бронзі, а Катерина Онісімова взяла срібло на дистанції 6 кілометрів.
Обрати журі нацвідбору в дії. Вперше в історії Євробачення українці зможуть впливати не тільки на вибір кандидата, який представить Україну на пісенному конкурсі, а й на вибір суддів, повідомляють у Мінцифри. Аби проголосувати, треба зайти в розділ «Послуги», а потім натиснути «Опитування». До складу журі нацвідбору увійдуть три артисти з найбільшим рейтингом. У переліку – Джамала, Юлія Саніна, Катерина Павленко, Тіна Кароль, Валерій Харчишин, Тарас Тополя, Костянтин Томільченко, Дзідзьо, Злата Огнєвіч. Голосувати можна і будучи в Україні, і з-за кордону. Дедлайн – 7 листопада. Світло є в кожному з нас. Художниця з Миколаєва Вікторія Наумова написала чергову картину і присвятила її енергодару – окупованого, але незламного. Місто мисткиня зобразила у вигляді українки, яка тримає у своїх долонях вогонь. Це вже не перше полотно Вікторії. Дівчина створила серію картин, на яких українські міста, що потерпають від збройної агресії Росії. Миколаїв, Київ, Суми, Луганськ, Херсон, Дніпро. На кожній картині миколаївська художниця намагається передати настрій і стан через емоції українських жінок. Для деяких міст прототипами образів стають реальні люди. Деякі – це образ збірний. Скарби України – культурна спадщина народу. Під такою назвою видали артбук у Великобританії. У ньому 256 сторінок та 220 ілюстрацій. У виданні від скіфського золота, візантійських ікон і дерев'яних церков до золотокупольних соборів, шедеврів авангарду та політичного мистецтва після Помаранчевої революції. Кожне фото супроводжують тексти. Видавці кажуть, скарби України розповідають про мистецтво та спадщину України в той час, коли народ, пам'ятки та твори мистецтва країни нищать. Книжка коштує 25 фунтів стерлінгів. Є вона й на Амазон. Зазначимо, усі виручені за артбук кошти підуть до української громадської організації, що опікується захистом свободи слова, прав митців та розвитком літератури. На телеканалі відкритий прем'єра – проєкт «Вечірній прес-центр». На майданчику обговорюватимуть теми, які на часі і про які не можна мовчати. Теми, які під час війни висвітлюються недостатньо. Двічі на тиждень на глядачів чекають півгодини дискусій. У гостях відомі експерти та нові спікери. Серед тем – захист від сексуального насильства, нове законодавство, енергоекономія, переселенці та багато іншого. На телеканалі «Відкритому» стартує новий проєкт «Вечірній прес-центр», де говоримо про важливі, актуальні та гострі теми, які не можна обговорювати поверхнево. Дивіться нас щовівторка та щочетверга о 18:45. Перший випуск «Вечірнього прес-центру» дивіться відразу після новин. У гості завітають правозахисниця, активістка та соціологиня. Говоритимуть про сексуальне насильство як справу приватну. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин на нашому сайті, сюжети на YouTube. Переглядайте, читайте, ставте файники. Робимо все для нашої перемоги. Ми мужня країна, Україна!